Всім привіт! В прошлу зиму ми робили зимню блешню з такою собі півкулею. Я подумав, а якщо зробити цикаду з двома такими півкулями і всередину вставити кульку? І так, в металевій пластинці свернемо отвір на 8. Беремо пластину латуні і міді 0,5. Мікроцикаду будемо робити з біметалу. Окунь таке просто обожнює. Кладемо металеву кульку на 8 в отвір і формуємо півкулю. Підрівняємо края. Кришечкою від фляшечки розмічаємо півдуги. Відріжемо. Залудимо з внутрішньої сторони. Ставимо вольфрамову кульку, накриваємо другою половинкою, спаяємо. Свердлимо отвори. І отримуємо ось таку досить цікаву приманку. Вагою 3,7 грам. Приманка має дуже добру гру, що однозначно сподобається окуню. Якщо відео сподобалось, підписуємось на канал, ставимо ваші вподобайки. Дякую за увагу!